Чи відберуть роботи роботу у вас або у вашої дитини? Так, про це можна дізнатись. Зараз все поясню. Вітаю, друзі, мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». На початку 2019 року у Америці хлопчина на ім'я Марк, не Цукерберг, почав збирати дані про те, як, на думку звичайних громадян, з часом буде проходити автоматизація деяких професій. А вже у 2021 році він задіяв дані з американської трудової біржі. Зараз використовується ще одна величезна база ОНЕТ, у якій зібрані описи роботи та характеристики робітників, включно вимоги до навичок. І ось ми маємо сайт під назвою «Will Robots Take My Job?». Так, сайт створений на американській статистиці, але процеси, які відбуваються у США, поступово доходять до нас з вами. Гадаю, тут ніхто не буде сперечатися, але якщо все ж таки є бажання, не стримуйте себе у коментарях. Давайте подивимося цей сайт. У пошуку вбиваємо «Will robots take my job?» і бачимо, що цей сайт зверху самий перший. А мені було цікаво, звичайно, свою професію, але в чистому вигляді її немає. Є ось психолог, teachers, post-secondary. Ну, подивимось, це, в принципі, близько. 0% ризик. І ще є додаткові дані. До речі, можете подивитися вже без мене, бо мені цікаво тільки основні такі дані. Мова тут обирається або англійська, або, в принципі, бачите, яка. Української нема. Можна за допомогою засобів Google Chrome перевести. А ще, наприклад, будівельник. Будівельник, але немає будівельника, є Tire Builders, це шиномонтаж. Так, бачите, ризик, наприклад, 100%, тобто, скоріш за все, роботи замінять. Кому цікаво, подивіться сайт і перевірте свою професію. Ну що, моторошно? Роботи наступають? Так, і це наша реальність, але сила людей у тому, що ми можемо передбачати такі загрози та виклики і підготуватись. Тим більше, що зараз ми з вами живемо у такий час, коли швидкість, з якою з'являються нові професії, дуже висока. Поділіться у коментарях, як вам такі прогнози та розрахунки. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.